того зробили городок Комарно дорогу капітального ремонту. Ті ями залатали, а тут лишили. І така ціла дорога. Отак. Отак бездарів набирають на роботу. Подивіться. От такі дороги так роблять. Такі ями лишають вже. Отак капітальний ремонт нас роблять. Отаке полотало. Машини не знають, де вони мають об'їжджати. Отако. Такі ями полишали. Отако вони роблять. Автобусна зупинка.